вітаю, друзі, як завжди, тета-тети. Сьогодні у нас незвичний гість, і, напевно, моя мрія збулася. Я буду спілкуватися з справжнім письменником Макс Кидрук. Вітаю. Привіт. Макс Кидрук – український письменник, мандрівник, колумніст чоловічого журналу XXL. Співучасник акції «На Зеландію» разом з Сергієм Притулою. Автор ролика «Азаров Ай-яй-яй». Автор першого українського технотрилера «Бот». Загалом побував більш ніж 30 країнах. Дуже круто, що письменник, він взагалі в Україні вже є. Це він живий. Я не один і не один живий, так що. Мені найбільше цікаво навіть не те, про що ти пишеш, а те, що такий феномен, український письменник, який у нас в країні є, і він заробляє собі на життя не тим, що грузить вагони ввечері після того, як написав, а він реально заробляє тим, що він пише книги. Як це можливо? Ну, я можу багато розказувати так, про добре. Піар. Значить, питання таке. Коли вперше ти зрозумів, що ти письменник і ти зможеш заробляти собі це на життя? Коли така думка прийшла? Коли усвідомив? Мені важко сказати. Насправді, тобто, мабуть, більш доцільне запитання було б, коли я вирішив, що от я хочу стати професійним автором. І професійним тут я маю на увазі не про якусь там якість тексту. Професійним я маю на увазі, що я... Заробляти саме цим. Так, лише літературою. Очевидно, що це рішення було розтягнуте в часі, якби, тобто, але я пригадую, що десь другий курс університету, це тоді, коли я почав уже от писати усвідомлено, тобто, що я хочу це опублікувати і я хочу за це отримувати гроші. От. До моменту видання першої книги від того часу пройшло 5 років. І до моменту, коли я покинув будь-які роботи, включаючи там, скажімо, колумніста для чоловічого журналу, пройшло ще років, мабуть, з 5. Тобто співпрацю свою останню припинив минулої весни, не цієї весни, а позаминулої весни, тобто більш ніж 1,5 роки тому. Відтоді я вже не працюю абсолютно ніде і займаюся лише літературою. Це досить довгий процес, я можу багато говорити про піар, про необхідність подачі себе, презентування, про необхідність усвідомлення того, що сучасний автор мусить захищати написане, він мусить виходити до людей і пояснювати, чому взагалі вони мають перейматися тим, що я щоранку прокидаюсь і щось пишу. Але врешті-решт, тобто це все насправді, слід розуміти, що ось ці всі тури, буктрейлери, ретельно поставлені, відрепетировані презентації, врешті-решт вони не замінять головного. Коли читач лишається тет-а-тет сам на сам з книгою, це дуже інтимний момент, коли відмежовуєшся від усього світу, ти залишаєшся десь сам в якійсь напівтемній кімнаті з лампою над головою і ти читаєш книгу. Так от, ось тут уже ніякі тури, буктрейлери не мають значення і має бути лише одне – хороший текст. Тому, мабуть, найголовніша порада моя для тих, хто хоче зробити літературу своєю роботою – це краще писати і все. Але все ж таки, скажіть, коли був такий момент, що ти от прокинувся, чи не знаю, там почав пити каву і зрозумів, о, так, я вже письменник. Не було, ну, серйозно не було одного моменту, тому що публікуюся вже давно, але був тривалий період в Києві, який я позначаю кодовим словом «вівсянка». Бо, і, окей, це звучить смішно, я знаю, але це насправді, це не жарт. Це, я розказую для Стьобу, але це зовсім не вигадка. Був досить довгий період. Він вимірювався місяцями, можливо, навіть роками, коли я харчувався переважно вівсянкою. Тобто я знав, якщо я, скажімо, куплю собі до неї там якогось масла чи огірочків, то в мене не буде в кінці місяці грошей заплатити за квартиру, і я опиняюсь на вулицю. Тобто це зовсім не так романтично, насправді, як воно звучить. От, і через цей період треба було пройти, і через цей період важко пройти. Я переконаний, що в Україні є автори, напевно, є автори більш талановиті, ніж я, але вони просто не мали достатньо якоїсь внутрішньої сили, навіть не сили, а просто якоїсь віслючої впертості дійти, пройти, продертись крізь цей шлях до кінця. І ти от їв оцю вівсянку, ну я так. Ну, так. Щоб стати саме тим, ким ти став зараз, щоб писати. Щоб не стати інженером. Знову ж таки, я не хочу зводити до того, щоб їсти одну вівсянку і бути гарним письменником. Ні, було багато інших речей. Тобто, очевидно, що це впиралось в роботу, в самовіддачу, і я вже згадував, в сліпу віру,
що ну, ти робиш щось прикольне і що це комусь крім тебе ще потрібно. Але загалом мені дуже важко уявити гіпотетичного автора, навіть дуже талановитого автора, який може уникнути цей період. Тобто з однієї книги, особливо якщо це перша книга, якщо ти ще зовсім молодий автор, зовсім зелений, ну, я неможливо жити в принципі. І зараз мова йде не лише про Україну. Так само не можна жити молодому автору в Німеччині чи в Америці тощо. Тобто літературна кар'єра, вона складна з двох причин. Перше, це те, що ось цей старт, на старті ти мусиш мати якийсь багаж, банально грошей для того, щоб протягнути ось ці перші голодні роки. І друга проблема... Вони будуть голодними. Вони будуть голодними, абсолютно. Тебе вже можуть знати, тебе можуть брати інтерв'ю, тебе навіть можуть пізнавати десь в маршрутках чи в метро, але вони будуть з біса голодними. От. І друга проблема літературної кар'єри – це те, що на відміну від усіх решти професій, на відміну від якогось, скажімо, бізнесу, чи науки, чи будь-якої іншої сфери, в літературі результат не завжди є адекватним підсумком вкладених зусиль. Тобто ти можеш мати чудовий текст, ти можеш володіти блискучим стилем, ти можеш написати прекрасний, хороший роман і навіть опублікувати його, але це ще не є запорукою успіху. Це надзвичайно суб'єктивний бізнес. І тому, знову ж таки, щоб не закінчувати на якійсь такій депресивній мінорній ноті, я скажу лише, що окей, ти просто маєш вірити. Тобто врешті-решт все впирається в якусь таку от впертість, яка примушує тебе кожного дня, кожного ранку, коли ніхто тебе не бачить, коли довкола немає журналістів, немає твоїх читачів, прокидатися і продовжувати. Як ти пишеш? Як це виглядає ось практично? Мене завжди конфузить це слово, тому що... Я просто тобі поясню, тому що ну, всі нормальні люди, я вважаю, повинні читати, повинні багато читати. І мені взагалі було дуже цікаво, як це? Ну це ж це такий світ, ти пишеш, ну, реально ти створюєш якийсь окремий світ, а як це все? Немає ніякої магії, слово за словом. Ну, от тупо сидиш, тобто, відкриваєш так, ноутбук і починаєш маслати. Мене це конфузить, тому що в цьому слові хай неявно, але якось просвічує бажання почути якийсь такий лайфхак, якусь таку таємницю, якусь трошки магії. Ну це таку... магія, тому що ти коли читаєш книжку, це магія. Ні. Так, виходить потім, я сподіваюся, на виході магія. Тобто, але загалом це все, це дуже просто, дуже банально. Ти сідаєш. І, як ти кажеш, маслаєш. Ну, слово що? За словом. Слово за словом. І, а то... як же муза і все таке? Муза, натхнення — це взагалі вигадали слабаки або люди, які не хочуть писати для того, щоб у них була відмазка. Тобто це робота. Це в першу чергу робота. І щоб більше ти ставитимешся до літератури як до роботи, то якіснішими. О. Круто, я допомогла сказати слово Макса Кіндрука. Тексти ставатимуть. І тобто, окей, можливо, що я знову ж таки не хочу так це ж вульгаризувати, але натхнення потрібне, коли ти придумуєш ідею. Але вигадання ідеї ми говоримо ну, про лічені години, лічені дні. А робота над текстом, написання тексту – це тисячі годин. Редагування тексту – це сотні годин. Це тижні, місяці роботи. І там просто про натхнення навіть не потрібно думати. Я знаю, це звучить, знову ж таки, не романтично. Та робота. Окей, так. Реально, по камінчику. Слово за словом. Слово за словом. Немає ніякої іншої формули. У Гендрі як дуже круте оповідання там про одного гумориста, який почав. Ну, я просто розумію тепер, про що він писав. Ти приїхав сьогодні до Миколаєва, щоб презентувати свою книгу «Не озирайся і мовчи». Про що це? Не буде не спойлером. Та звісно, що я схожий на того, хто буде спойлерити. І насправді це історія про двох підлітків. 14-річних Марка і Соню. Але я відразу наголошую, що це історія не для підлітків. Чому я так кажу? Тому що в післямові до цього роману я прошу читачів не лінуватися і писати відгуки в соцмережах, позначаючи їх хештегом «Ноїм», тобто абревіатура від «Не озирайся і мовчи». І на сьогодні ти можеш сам переконатися, в одному інстаграмі вже більше 500 відгуків. Це дуже приємно, я їх всі читаю. Не всі лайкаю, звісно, але всі читаю.
Ось, і чому я на цьому так акцентую? Тому що ті відгуки, які я не лайкаю, вони чомусь позиціонують цей роман як підлітковий. А це навіть і близько так не є. Ця історія важлива для мене в першу чергу через те, що вона зачіпає низку, на мою суб'єктивну думку, на сьогодні проблем, актуальних проблем. Перша з них – це булінг або травля в школі, або більш широка проблема невмотивованого безпричинного підліткового насильства. Друга проблема – це розрив між поколіннями, між батьками і дітьми. Але не в вузькому сенсі, коли мова йде, скажімо, про батьків-алкоголіків і ось у нас проблема з дитиною. Ні, я описую заможну сім'ю, сім'ю, яка має всі підстави бути щасливою, але поза тим існує ось ця величезна прірва між батьками і їхнім сином. Ну і по-третє, це книга про ескапізм, тобто про бажання підлітків цілковито відмежуватися від реальності, яка з тих чи тих причин їх не влаштовує. Круто, я думаю, що треба мені починати. Так, скажи, будь ласка, скільки ти заробляєш як письменник? Ну, чому я нікого не рахую? Я відповім так само, таким самим, я теж викручусь зараз. Так от, я не рахую. Але... Ну, тобі вистачає, щоб утримати сім'ю? Абсолютно. Тобто, скажімо так, я знаю, що є ось купа розмов про те, що автор в Україні не може заробити. Я знаю скиглення псевдописьменників, так, які жаліються на те, що держава не виділяє кошти, так наче, бляха, держава має виділяти кошти. Так ніби Ден Браун, там, чи я не знаю, чи Стефані Мейер, чи Сюзанна Колінс стоїть і просить в Держдепу, дайте нам гроші на видання наших книжок. Це нонсенс. От. Тобто є певні речі, які є, основою мого заробітку, це безперечно, найперше з них – це роялті. Тобто, от скажімо, цей роман, минуло лише 2 місяці з дати появи цієї книги в книгарнях, і ти вже зараз бачиш, до наклад 7 тисяч. Перший був 8 тисяч. Через 5 тижнів після виходу першого накладу пішов додатковий 7 тисяч. Тобто, очевидно, що роялті будуть досить притомні, пристойні. Друге, це, звичайно, що я організовую передзамовлення. Ще до виходу цієї книги, передзамовлення, тобто з автографом. І люди купують якби її у мене, таким чином я отримую не лише роялті, але як, я купую у видавництва ці книги зі знижкою, потім продаю як за ціною трохи нижче, ніж книгарні, але очевидно, що отримую прибуток як книгарня, окрім роялті. Зрештою є тур, тобто в усіх обласних центрах ми робимо платні входи. І ці гроші, на превеликий жаль, сюди не розуміють. Це дуже цікава така тема. Я пояснюю, так. Тобто, чому, насправді мені це завжди болісна тема, тому що далеко не всі люди розуміють, на що взагалі ці кошти йдуть. І очевидно, що головним чином це оренда залів, так? Це мій приїзд, бензин, так, нормальних залів. Бензин, харчування, ночівля тощо. В мене є менеджерка Елла Яцута, голова мистецької організації «Стендаль», яка організовує це божевілля 100 місць, ну їм очевидно, що вона теж має отримувати якісь кошти. Ну і зрештою, я вважаю, що це нормально, що я отримую за свій виступ також гонорар, бо я його ретельно готую. Це як, я не прирівнюю це до рок-концерту, але зрештою, це не, ну тобто, про купівлі книжки я не прирівнюю до того, що я виступаю перед людьми. Тому це нормальна практика теж... для зарубіжних країн. У нас це теж є вже нормальною практикою. Я радію, що все ж таки, хоч так, ми до Європи йдемо. Купа таких речей довкола власне літератури, які дають можливість активному автору абсолютно не замислюватись про пошуки роботи. Стосовно того, що от таке, що це не є якесь так прийнятно, я тобі скажу одну цікаву річ. У нас сьогодні в Миколаєві солдаут. Позавчора ввечері було продано останній квиток. Я тобі скажу навіть гірше. Ми втиканули і ми не закрили продаж електронних квитків. І тому у нас зараз на 6 місць квитків більше, ніж місць. Ні, я сподіваюся, що сторони не прийдуть. От. Таке буває, вони купують квиток і не приходять. Тобто я зараз сподіваюся, що люди просто чи не з'являться, ми їх посадимо, так? Але якщо ні, то будемо. Я не знаю, де будемо брати стільці, але ми щойно це буквально нещодавно це виявили, що ми просто забули закрити на касі посилання, і люди купили ще 6 квитків. От. Кажуть письменники, і серед яких є мої знайомі, що писати українською мовою – це непрестижно, невигідно, ніхто не хоче читати. Я не буду називати ці імена. Взагалі, ось така думка є. Скажи їм, хай заштовхають ці слова туди, де завжди темно. Знаєш, ти зараз зачепила дуже таку тему, я не хочу розвивати, тому що ми щойно катнули оці 41-х місць. Тобто, своїм прикладом ти повністю... І мене іноді
вкурвлюють запитання від бібліотекарів на кшталт, типу, а ви що, все життя говорили українською? Якби, і, типу, або чи ви вдома спілкуєтесь російською? І я розумію специфіку цієї країни. Я розумію, що ця проблема є, і це історія. Звичайно, круто, що люди читають українською. І, але говорити про те, що писати українською не престижно, це маячня. Якщо для вас ця мова не основна, якщо ви українською спілкуєтесь гірше, ніж англійською, то це ваші проблеми. І я їжджу українською вже впродовж 5 років. Я бачу молодь, яка підтягується, починаючи з Львівського форуму видавців і закінчуючи моїми презентаціями в Києві, де теж був солдаут за 5 днів до початку заходу. В Миколаєві все продане, про яке кажеш, що російськомовний регіон. Я тобі скажу навіть більше, Херсон. Мене вчора дуже приємно здивував Херсон. Ти просто, я не буду до чого говорити, просто глянь фотографії. В Фейсбуці в мене з вчорашньої презентації в Херсоні, і я цього не очікував. Тобто є цей великий сум, якби, і тому для таких людей я можу сказати лише, що це їхні проблеми. Є проблем, так. А ти вже сказав про взаємодію з читачами. А от ти от написав роман, що далі? Одразу в типографії, чи даєш комусь почитати? Як зрозуміти, що це піде? Ну, зрозуміти, чи це піде чи ні, треба на то, як ти напишеш перше слово в цьому романі. Бо так? Потім так. Очевидно, що історія має бути готовою до написання повністю, має бути весь скетч, має бути схема персонажів, пророблена глибина персонажів. Тобто не можна братися за роман, не знаю. Тобто будь-яка історія має мати якийсь меседж, має щось нести. Вона не має бути повчальною, тобто я хочу, щоб ти зрозуміла мене правильно. Тобто ми вже віддалилися на 200 років від того часу, коли література мала чогось вчити. Але поза тим, це не означає, що історія не повинна нести якийсь меседж. І я дуже сумніваюся, що можна закласти якийсь притомний меседж в книгу, яку ти пишеш, ну, на фоманські. І взагалі я не вірю, що можна, в принципі, написати книгу, ну, беручи за яку ти не бачиш закінчення. Це все одно, що зараз, не знаю, вийти туди сюди, до річки, так? Чи десь туди приїхатись до моря, роздягтись в таку погоду і погребти, наприклад, Туреччини, сподіваючись, що допливеш. Ну, може, допливеш, я не знаю. Але радше ні, аніж так. То все повинно бути продумано? Абсолютно. Я окей, можливо, нема такого, що сів бах, о, зараз я починаю писати і зараз щось напишу. Ну, це якийсь стереотип, який сформований переважно поп-культурою, але... Ну, круто, що ми зараз ці стереотипи повністю розбиваємо. Так не є, і ну, я переконаний, що будь-яка хороша історія, по-справжньому хороша історія, вона ретельно продумана. Ти ж розумієш, як звичайні люди реагують на письменника? Я розумію, Це є певний, з одного боку, а тут ти розповідаєш, що ти практично шахтар, і сидить, і маслає, і пише. Певний орел романтизму навколо цієї. Тобто є певні люди, які думають, що в мене там вже мільйони на рахунку, що навіть близько не так. От. А інші люди думають, що навпаки є певний орел, я навіть не знаю, як це правильно сказати. От, тобто, ну, в протилежному сенсі, так? І які думають, що якщо ти автор, отже, ти маєш бути, ну, якимось трохи притрушеним, і маєш бути голий, босий, голодний. І справді, знаєш, тобто, і одне, і друге, звісно, неправильне, але друге образливіше. Особливо це відчуваєш, я відчуваю це, коли я приходжу, ну, приходив за візами, так? Окей, зараз у мене проблем немає, тому що у мене 2 паспорти, які повністю заштамповані візами з усього світу. Але дуже часто буває, що ти приходиш, і ти мусиш заповнити цю анкету, і ти пишеш в анкеті writer, тобто письменник, і ти маєш з України. Ти маєш додати, показати якісь прибутки, так? Mm-hmm. І в мене є контракти, офіційні контракти з видавцем, згідно з якими я отримую роялті, згідно з якими я плачу податки, і немалі, бляха, податки. В мене є рахунок, де я показую, що от вам номер контракту, от за цим номер контракту написано, є стрічка окремо в рахунку, туди прийшли такі-то гроші. Але чомусь це якось я навіть думаю, не так для посольств, а от для клерків в посольствах ти просто якийсь, ну, відбитий телепень, так? Тобто, що ти хочеш, хлопчик, якби, іди геть звідси, знайди нормальну роботу. Нікого не цікавить, що там тебе є на рахунку, і що це, ну, що я плачу податки більше за будь-кого з них. Тобто, є цей стереотип. І, ну, я лише, знову ж таки, намагаюся з цим... Це у нас в Україні такий стереотип? Я думаю, що це лише пов'язано у нас. Тобто, я чомусь... мені важко уявити, як... Ну, ми не будемо говорити про титанів на кшталт Дена Брауна, але мені якось важко уявити, що там Бернар Вербер десь у Франції, і в нього там
не знаю, не пускають його кудись там, бо він має довести свою платоспроможність. Скажи, коли ти вирішив не бути інженером, але бути письменником, як твої батьки до цього віднеслися? Підтримали. Ну, тобто з цим проблем ніколи не було. Вони завжди підтримують мене в усьому абсолютно. І, ну, можливо, я не з цього не знаю. Це треба питати у моїх батьків. Можливо, десь там було якесь внутрішнє таке вагання і здивування, особливо на перших порах, коли вони розуміли, що. Тобто, вони, коли можливо, вони уявляли, що через півроку я взагалі залишусь без засобів до існування. І озираючись зараз назад на ті перші півроку, рік-два, я розумію, що вони були недалекими від істини. Але поза тим вони мене підтримали. Не було ніякого такого. Навіть спроби відмовити, ні, вони підтримали на всі 100%. А тебе пізнають на вулицях? Залежно, звісно, від міста. Де пізнають найбільше? Вгадай з трьох разів. Очевидно, що це Київ, Львів, Рівне, Тернопіль, Франківськ, Луцьк. От. Можна подивитись просто по кількості людей, які приходять на презентації. Навіть не по кількості, просто подивитись фотографії з туру, за хештегом, з тих залів. Ну, очевидно, що буде зрозуміло. Але мова не про тому. Я не рок-зірка і я не шоумен. Я не заробляю своїм обличчям. І мені значно більш важливо, щоб я бачив людей з моїми книгами. Тобто, значно більш приємно. І в мене я мав одну ситуацію, коли я їхав в метро в Києві в вагоні, де двоє людей в різних кутках читали мою твердиню. Вони мене не знали, мене не впізнали, і ніхто на мене не дивився. Але це те, що для мене важливо, аніж коли б до мене хтось підійде і там всуне мені якийсь цей каталончик. От, і щоб я поставив на автограф. Ну, тобто, це не означає, що мені це не подобається. Ну, знову ж таки, я не зрозумію мене правильно, якби, але це абсолютно не є важливим для мене, як для автора. А як для автора, як для письменника, що ти хочеш? Успіх. Ти колись казав в інтерв'ю, два рази я вже чула, що про наклад 1 000 000 примірників в США. Це був стьоп, звісно. Я розумію, але все ж таки. Успіх – це процес. Для мене успіх – це процес. Це не якась одна точка, вершина, на яку ти видерся, зітхнув і помер. Успіх для мене – це прокидатися щоранку з усвідомленням того, що ти на своєму місці, того, що ти займаєшся єдиною справою, яку ти по-справжньому любиш. І розумію, що результат твоєї роботи завжди адекватно відображає кількість вкладених у цю роботу зусиль. Тобто я не ставлю такої жодної конкретної точки там, щоб от, скажімо, там той самий 1 000 000. Ну, це було сказано як стьоб, якби так. Але скажімо, от за 2 місяці, 6 тижнів, 8 тижнів, наклад 15 000, що є дуже непогано. І я думаю, це ще не кінець. І, але я не ставлю якоїсь там наступної мітки там 30 000 там чи 40 000. Абсолютно ні. Я знаєш, як це колись було з Кличком, коли в нього з Володимиром Кличком молодшим. Коли в нього з'явився тренер Еммануель Стюарт, новий, він взяв нового тренера, і він навчив Володимира одної простої речі. Замість того, щоб виходити на бій націлений на один удар, тобто що ти от маєш бах і звалив його, ні, просто боксуй. І тоді Володимир став значно кращим атлетом, значно кращим спортсменом. Ну от, образно кажучи, я зараз просто боксую. Я не націлююсь на нокаут, я просто роблю те, що мені подобається. Ти казав в одному з інтерв'ю, ну там йшлося про те, що Кіндрук перший хлопець на селі, а в селі одна хата і немає ніякої конкуренції. А це було 2015 рік. Щось змінилося? Мова йшла про конкретний вузький жанр, технотрилер. Так. Тобто я туди, тому що інакше ці слова будуть вирвані з контексту, і просто у багатьох моїх колег так буде неприємно від того враження. Очевидно, тому я наголошую, що мова йшла про один конкретний жанр. І відтоді нічого не змінилося, поза тим, що я вже в цьому жанрі не працюю. Тобто «Не озирайся і мовчи» — це вже… Тут вже важко до цього роману зробити якусь таку одну наліпку з чітким жанром. Навіть з сумішу жанрів важко. Тобто це просто історія, драматична історія. Там можна говорити про елементи містики, елементи техно, ні, але це вже менше. Тобто це просто історія. Тоді я працював лише в техно. Зараз я відійшов від того, тому що я зараз поступово дрейфую в більш соціально орієнтованої прози. В напрямку прози, яку критики називають більш серйозною, хоча я не люблю це визначення. Ось. І тому, ну так, ті слова мають сенс і сьогодні, за тим винятком, що просто я вже з того села теж вийшов. От.
Що будеш писати? Про що наступно? Уже є? Які працюю вже зараз, і про це, власне, я кажу на презентації. Для мене ось цей тур, цих 100 міст, вони важливі не лише з точки зору презентування ось цього роману, «Не взирайся, мовчи». Мабуть, більш важливі в сенсі того, що хай як це пафосно звучить, я і моя команда готуємо всю країну до виходу наступного роману. Це історія, яка матиме назву «Де немає Бога». І це дуже важлива для мене історія. Я розумію, що ти зараз думаєш, що я, мабуть, про всі свої книжки так кажу. Ні, ця історія насправді є важливою. Вона зародилася в мене ще 2012 року. Але тоді я її відклав з низки причин. І головною з цих причин було те, що на той час я об'єктивно усвідомлював, що ще не володію достатньо хорошим стилем, аби братися за написання такої потужної ідеї. І от лише зараз, після виходу роману «Зазирни у мої сни», після виходу роману «Не озирайся і мовчи», і після реакції читачів на них, я повернувся до цієї ідеї. Зараз я її пишу. Наступного року буде знову ще один божевільний марафон, божевільний тур. Поки що робоча назва «101 місто ДНБ», «101 місто, де немає Бога». Ось, і тоді ми зберемося з тобою знову і будемо говорити вже лише про цей роман. А хто твій найбільший критик? Найважливіший моя дружина. Однозначно моя дружина. Вона мій перший читач і, поза всяким сумнівом, найбільший критик. Дуже круто, крите інтерв'ю вийшло. Дякую. Дякую тобі. Я чекаю наступного року. Окей, домовилися. Дякую, друзі. З нами був Макс Кідрук, а з вами була я. І дякуємо за те, що кафе сете.